Слухай українське. 18 серпня відбудеться музичний телепроект «Українська пісня». Дійство покликане популяризувати саме українські композиції. Організатори уже оголосили імена перших чотирьох хедлайнерів. Це ВВ, Піано Бой, Оторвать і Альоша. Калина, калина, надала мені. Калина, калина, очі зелені, червона калина. Ще 13 популярних виконавців та гуртів, які виступлять у масштабному пісенному шоу, тримають в інтризі. Загалом українська пісня 2018 на арені Львів об'єднає в одному концерті 27 виконавців напередодні 27-ї річниці незалежності України. Старт 18:00.